Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, якщо ви любите Україну, запрошую вас в закриту групу в Viber, де ми спілкуємося навколо плитки. Всі питання розглядаємо. В принципі, можна приєднатися до відкритої групи в Telegram. Для цього треба мені просто написати. Я вас приєднаю, якщо ви плиточник, повторюю. В зв'язку з тим, що взагалі в світі переважає тенденція збільшення розміру плитки. Тому зараз дуже багато плитки великого формату. І, звісно, самий простий варіант для різу плитки великого формату – це такі системи. Найдешевші і, в принципі, якісні системи, які переважають в Україні, це Біхай і Рубі. Скажімо так, це дешевий сегмент. Вони характеризуються тим, що до них окремо можна потім придбати паркетку для електричного різу, яка їздить на тих самих шинах. Як на мене, досить пристойний варіант, але всі виробники, вони далекі від плиточників. І вони завжди, у них є мінуси. Ці мінуси я постійно пробую донести до людей. І не тільки донести. У нас є в групі Віталій, він в принципі робить модернізацію, деяке покращення. Зараз я розповім, які мінуси і що він зробив для покращення. Звісно, є такі системи, що не треба нічого робити. Це Раймонді, Сігма, Сірі, але не думайте, у них також є свої плюси і мінуси. Але це окрема тема. Зараз я по модернізації. Хочу звернути увагу на нашого Шиджинга кота. Він завжди полюбляє спати на присосках Раймонді. Пам'ятаєте, що в принципі Раймонді на цей час, як на мене, найкращі присоски, тому і кіт полюбляє на них спати. Там і Рубі стоять, теж непогані присоски. Так, ось такі шини. Це шина Біхая, це шина Рубі. Які недоліки є у Біхая? У Біхая основний недолік, перший, це різець, скажімо так, посередньої якості різець 6-мм. І у нього виходить, що ви надавлюєте оцей, скажімо так, рычаг стоїть посередині, а не стоїть над рычагом. Звісно, я рекомендую його повернути, щоб було краще надавлювати. Але це не допомагає. Тому що плитка деяка, цей різець не завжди по його заточка підходить до деяких плиток. Тому є нарікання і тому, звісно, хотілося б мати такий плиткоріз, що підходив до всіх типів плитки. Крім того, ця каретка не погружна. Що таке погружна? Погружна – це такі системи, як в Раймонді, в Сірі, в Сігмі стоять. Ось такий принцип погружної каретки. Це, в принципі, скопійовано, не скопійовано, а принцип із Сігми взятий. Та із Сірі, із... Значить так, що було зроблено? Тут два дефекти. Перший дефект – це різець, і що каретка не погружна і прижим йде не по там, де стоїть різець. Тому Віталій придумав ось таку приспособу, яка ставиться і кріпиться. І у вас виходить, сюди ставиться різці. Тут він поставив під Сігму, можна поставити або 12-мм сігмовський, або 19-мм. І вона вже стала погружна, і так само ви працюєте якісно, як і в Сігми, як і в інших пристойних плиткорізах. Ви можете міняти різці в залежності, діаметри в залежності від плитку. І, звісно, результат буде кращий, тому що якість різця, його заточка дуже впливає на якість плитки. У Рубі інша крайність. Також каретка не погружна. Сама ручка стоїть над різцем, але це не допомагає. Тут використовується ізначально різець 22-мм.
Тому він також підходить до деяких плиток. Хоч цей різець Extreme Ruby, він найкращий із всіх існуючих, як на мене. Але деяка плитка любить менший діаметр різця. Звісно, оптимальний розмір різця, це як у Раймонді, 15 мм. Чому не ставлять 15 мм, для мене дивно. Ставлять виробники або 6, або 22. Сплошні крайності. І так само вона не погружна. Віталій зробив так само. Воно ставиться сюди, коригується і виходить погружний. Він так само їздить і вже погружний. Бачите, тут тиск. Прямо ви тиснете. Ну, як на мене, це достойні приспособи, які допоможуть майстрам, які купили цю техніку, щоб ця техніка на 100% відпрацьовувала. Тому звертайтесь до мене. Я вам вишлю покріплення. Я тут дуже просто, там трошки треба розсверлити і приєднати. Нічого складного немає. І у вас буде повноцінна каретка, яка можна міняти різці різного діаметра. Каретка погружна. І я впевнений, що тепер буде менше питань, що такі плиткорізи якусь плитку не ріжуть. Всього найкращого, звертайтесь. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цю нечисть.